Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розмова з одним з найрезультативніших операторів-навідників БМП «Бредлі», воїном 47-ї механізованої бригади Сергій, позивний «Лікан». Вітаю, друже! Вітаю! Я думаю, що всі дивились знаменитий бій, де український «Бредлі» буквально впритул знищує російський танк Т-90 «Прорив», новітній, найкращий російський танк. І ось саме Сергій, в принципі, і зробив цей подвиг. Розкажи, будь ласка, як почався цей день, як тобі ставили завдання? Почався як обично, коротше, що ми приїхали, коротше, на свою точку чергування і просто очікували, коротше, наказу, що нам потрібно буде робити. І якщо пам'ять мені не підводить, то це було типу самого ранку. Нас вигнали, коротше, виходить, дві «Бредлі». Одна поїхала зразу на танк, а ми стояли, виходить, ну, ми поїхали типу, на другу позицію і там очікували, коротше, типу, наказів. Вийшло так, що, коротше, ми виїхали і... Як ти отримав команду, там танк, як ти... Ну, я почув, коротше, типу, ну... Що тобі сказали? Ну, типу, я почув спочатку, типу, другий екіпаж «Бредлі», що, йолки-палки, це ж танк. У нас наказ, коротше, та не парся, коротше, він щас засить. Коротше, це такий наказ прийшов, танк засить, да? Ну-ну. Ну, виходить, вони там пару раз по ньому стрельнули, але в них, типу, виникли труднощі, коротше, типу, з озброєнням. І, типу, їм сказали, коротше, відкатуватись, коротше. Типу, а ми на заміну сразу. Типу, ну, я розумію, що в мене вибору нема, в мене наказ. Типу, просто я якраз, я побачив, що те «Бредлі» ще, типу, вистрелило. Я зрозумів, куди. І сразу, виходить, коротше, я вже туди навівся. Я вже вів, коротше, ну, той сектор. Ми, виходить, як виїхали на ту вулицю, це було село Степове під Авдіївкою, так? Це в Степовому. От, я вже його вів, коли ми заїхали, виходить, на вулицю. Типу, ну, я просто включив бронебійні і давай йому накидувати. Перше, що я розумів, так як я сам ті World of Tanks грав, коротше, то, типу, я зрозумів, коротше, що мені треба якось, коротше, зупинити першу його башню. Типу. Угу. І першу чергу я дав йому просто під башню. От, другою чергою питався, коротше, його підпалити, типу, по двигуну. І питався так же само, коротше, типу, в каток, типу, отстрелити. Угу. Ну, з катком в мене не вийшло, ми так же само, коротше, вийшли труднощі так же само з бронебійними. Просто переключився, коротше. Танканул він, коротше, да? Пробіття, не пробіл, да? Коротше, просто переключився на фугаси і давай йому просто розбивати всі трямплікса, коротше, все, що я знаю, коротше. Ти бачиш, ну, як? На той момент я не розумів, коротше, який танк передо мною є. Я просто, ну, знаю приблизно, коротше, де типу, трямплікса мають бути, і оце наче, типу, валити. Яка була відстань до Т-90, коли ти вийшов на дистанцію стрільби? Ну, відстань була метрів 200, коротше, але я, типу, ми на перший, коротше, як ми перший раз під'їхали до нього, то там метрів 150 було. Скажи, чому ви не атакували танк ракетами? На той момент, коротше, я підняв тура, але так як ми постійно рухались, я не міг, коротше, його використати. Скільки ти снарядів всадив в прорив? Десь 250. Це 250 тільки фугасів. 250 снарядів в танк з відстані 200 метрів. Так. Да. Да, ну і що ти бачив приціл, як у нього? Там же у нього панорамний приціл командира, приціл навідника на башті. Ти все це зніс? Я думаю, що він уже, коротше, там нічого не бачив. Ну, на той момент я розумів, коротше, ну, типу, на той момент я не розумів, але як я вже потім дізнався, що перша «Бредлі», яка під'їхала, коротше, то в неї, виходить, що вибили трімплекса навідника, не навідника, а міхвода. Угу. Тобто, коротше, міхвод уже на той момент був сліпий. От. Тобто, коротше, це той же самий плюс, типу, мені був. У танка 125 мм гармата, він наводиться так швидко саме, як і ти. Теж автоматизована система управління вогнем, ну, на прориві. Якби він тебе помітив першим,
Було погано. На той момент, коротше, я просто зрозумів, що в них якісь були труднощі з башнею, коротше. Тому що вони, типу, або перезапускали її, або ще щось, коротше. Ну, я просто, так сказати, вчасний момент попав, коротше, туди, куди треба. Я просто розумів, коли в нього башня почала крутитись, у нього просто зі ствола йшов дим. Це що означає? Що в нього, коротше, по-перше, в казённику він не був заряжений. Це раз. По-друге, коротше, якщо дим з нього валить, коротше, значить в нього в башні, коротше, типу, пожежа. Угу. Тобто, можливо, це перша Бредлі. Тобто, ви вдвох відпрацювали по ньому, можливо, перша теж пошкоджена. Першому могла, коротше, так же само, коротше, типу, на школі. Я не говорю, що це чисто мій подвиг. Я говорю, що це в общем. Там і FPV, і артилерія, коротше. Там де що я зробив, коротше. Так же само ті наші коригувальники, коротше. Ну, це робота всіх. Ну, я спілкувався зі своїми інструкторами, ті, що мене навчали, то вони кажуть, що довольно-таки дуже влучно ти стріляв по тому танку. А, ти говорив з американцями, зв'язувався, які тебе навчали в Німеччині? Так. Ага, їх цікавив цей епізод. Ну, там були певні нюанси, але то, так сказати, не можна сильно афішувати. Ага. Ну, привітали тебе інструктори, ну, да? Значить, правильно навчали. Само собою. А що зараз? Які в тебе бої після того? Оці ти знищив кілька БМП російських, ти постійно працюєш по російським штурмовим групам. Розкажи, які бої тут зараз, от, як ти знищував іншу російську бронетехніку? Як про ці епізоди? Ну, в основному, коротше, це, ну, типу, ну, яка може бути російська бронетехніка, коротше. Ну, в основному я бачу або БМП-1, або БМП-2. Тобто, коротше, ну, так же само, коротше, моя зброя робить, коротше, з них, типу, фарш. Тому що, коротше, типу, ну, в них немає тої броні, коротше, що, ну, БМП-3 я не бачу. Я реально, коротше, БМП-3 я ще не бачив ні разу. Ну, там, у БМП-2 теж гармата 30 мм. Були в тебе перестрілки з ними? Ну, от одну знищив, виходить, просто, але там мені допомогли іменно погодні умови. Тому що, коли я виїхав в тумані, ми нічого не бачили. Я просто побачив сигнатуру, коротше, і, типу, сказав, коротше, своїм, типу, говорю, щось бачив, коротше, вали. Типу, я накидав, коротше, туди. Поки ствола відвернув, коротше, дивлюсь назад, коротше, а тут, типу, москалі біжать, і ще, типу, і техніка горить, коротше. Оказується, бетера підбив, я навіть не зрозумів, що то бетер був. Яка відстань була на БТР, на який ти вийшов? Метрів 150. В туман? В туман. На даний момент, то, що я до відпустки, я насчитав, коротше, що нас, типу, в общем, наш підрозділ, коротше, знищив десь більше, коротше, 40 єдиниць техніки. 40 одиниць російської бронетехніки отам, да, біля Бердичів? Так, да, це за 2 місяці. Це Бредлі всі настріляли? Це все Бредлі. Ну, там з нами ще періодично, блін, танчики виїжджають, коротше, але по піхоті там я просто даже, коротше, ну, нема смисла їх, типу, підраховувати, тому що, коротше, я не знаю, їх просто шлють на убой. І які вони там ходять, я навіть без поняття, тому що, коротше, я скільки раз бачив, що вони просто ходять в повний зріст. Ну, це або вони чимось обдовбані, коротше, або пиздець, які безстрашні. Якщо вони потрапляють тобі в зону ураження, от зараз на такій відкритій місцевості, твій приціл, наскільки якісно бачить піхоту противника, і чи є у них шанси взагалі врятуватись? У них шансів немає. У них просто немає шансів. Розкажи, як вразили тебе 2 птури за день, і як ти себе почував при цьому, ну і як витримала машина? На той момент, коротше, коли перший раз по мені влучило, ми відпрацювали, коли поверталися назад, і нам з Коксохіма, коротше, типу, прийшло, ну, типу, мені в башню. От. Ми зразу, типу, на перезарядку, ну, само собою, що я отримав, типу, на той момент вже легку контузію.
Ну а як от влучив корнет ракета російська в башню? Які наслідки? Ну, що сталося? Активна броня, коротше, врятувала. Тобто цей динамічний захист, він тримає російську ракету? Динамічний захист дуже добре тримає. Ну і після цього ти поїхав на другий виїзд? Ми після цього поїхали на перезарядку. Я більш-менш трошки відійшов. Нічого собі. Ми перезарядилися. Та й нас опять визвали, коротше, сказали вперед. Ну а як голова після контузії там? Ну, а дота. Я що, я собі там в башні пакетик повісив, коротше, та й поїхав далі. Неймовірно просто. Ти після контузії, ураження на тій самій машині знов пішов у бій. Да. На тому ж напрямку. Да. Тобто, знаючи, що там працює. Ну як, бо там вийшло, що ми заїхали на напрямок, ми відпрацювали. Мене попросили, коротше, стрельнути птуром. Тур не спрацював. Ми откатилися, я перезагрузив башню, коротше, і ми знову заїхали туди ж саме. Я вистрелив птуром, і потім по мені прилетів птур. І ти знищив ціль? Так. І потім знов в тебе влучання було? Ну, оце я тільки знищив ціль, мені зразу прилетіло, ми на розворот і на виїзд. А другий птур тоді куди влучив? Ну, перший птур, коротше, мені в башню влетів, а другий отак сюди. Угу. Який результат був влучання? Ну, машина була підбита? Ні, ми своїм ходом виїхали. Нічого собі. Тобто знов динамічний захист витримав російську ракету? Ну, я ж говорю, що ця машина буде тримати багато чого. Друже, розкажи, будь ласка, щоб ми тепер зрозуміли, от, ну, після оцього бою, да, ти два птури за один день піймав. Що зараз? Ти поїхав на шпиталь, якось відновлюєшся? Що? Як твоє здоров'я? Лікарі подивилися, мене прокапали. Як там в пісеньки, коротше, прокапався і знов. Розкажи про себе, будь ласка. Чесно кажучи, от я тебе слухаю, це просто неймовірна в тебе така моральна сила і професійність в роботі. Коли 24-го повномасштабне вторгнення почалося, в мене брат проживав в Києві. Він 26-го приїхав до мене додому, і ми разом з ним пішли в воєнкомат. Його забрали в армію, а мене не забрали, тому що, коротше, я не служив. От. І виходить, що я півроку я бігав, в воєнкомат, просився, щоб мене забрали. Потім забрали, сразу відправили на Британію на навчання. А по сімейному стану, ну що, після цього танку я випросив вже ж відпустку, що, щоб одружитися. Так, я одружився. Тебе за Т-90 тебе відпустили одружитись? Ну, я випрашував відпустку, мені її дали. Так. Дуже велика подяка, коротше, за це. Я приїхав, одружився, тепер офіційно у мене, четверо дітей. Багатодітний батько, але ще поки що будемо працювати. Останнє хотів тебе запитати, от ти працюєш на сучасній бойовій машині, чи дійсно можна оцю велику чисельну перевагу ворога в людях, в техніці, оцих БМП, танки, чи можна дійсно ворога зупиняти меншими силами на сучасній техніці? Я б сказав би, що в нас просто вибору немає. Просто, ну, самі розумієте, що американці працюють по-іншому. Вони спочатку все авіацію рознесуть, а потім вже, коротше, техніку заганяють. Ну, а ми використовуємо тими силами, які в нас є. І виходить, що по-іншому, просто ніяк не вийде. Друже Сергій, дякую тобі велике за твою розповідь, за твою бойову роботу, за твій просто дуже великий бойовий рахунок реальний. Дійсно, це речі, які надихають і, чесно кажучи, ну, дуже пишаєшся тим, з якою ти тут майстерністю працюєш місяць за місяцем.